24 лютого – річниця повномасштабної війни. Вона вплинула на життя кожного українця. А як війна вплинула на життя кропивничан? Про це дізнаємось зараз. В моїй житті давно війна почалась, в 2014 році, тому в 2014 році я переїхала в Кропивницький. В общем, уже жизнь поменяна и уже идет своим ходом. А что сидеть, ждать? Крім того, що смуток, печаль і состояние здоров'я. Це переживання дали сильно. Діабет, сахар піднявся, серце, все це. Дуже переживаю за своїх близьких, рідних, тому вона дуже погано впливає. Особливо на маленьких дітей. Ну, а можливо, з'явились якісь нові можливості? Так, з'явилися, звісно. Ну так, пошук роботи, наприклад, якщо там виїзд за кордон. Але все рівно, була така можливість виїхати, але я не захотіла виїжджати. Тому що я люблю свою країну і я залишуся тут до останнього. Вільне переміщення. Я не можу переміщуватись, куди я хочу. Батько пішов на війну. Дуже переживаю. Змінилось тільки те, що чоловіка нема поряд. Ну, ви знаєте, поки так, щоб сильно негативно, крім того, що в мене дитина воює. Ну, а так все йде своїм чередом. Працюємо додому, на працю, з праці додому і чекаємо наших хлопців. Звісно, тільки негативно. Ми ВПО з Запоріжжя переїхали, але тут позитивно. Кропивницький зустрів нас радісно. Дякую, що тут працюють школи і дитина ходить на нормальне навчання. Ми намагаємось не загубити себе і жити. Що робити далі, так ми живемо, але чекаємо, що незабаром все зміниться і ми повернемось врешті-решт додому. Для наближення перемоги України та звільнення наших територій ми готові на будь-які зміни. Тож залишаємося мужніми та сильними, щоб здобути таку бажану перемогу. Слава Україні!